У Пирятині відбувся традиційний футбольний матч. На поле вийшли місцеві посадовці. Змагання з міні-футболу відбулися на стадіоні Пирятинської школи номер 4. Участь у грі взяли 4 команди – «Динамо-поліція», районний військовий комісаріат, депутати міської ради та депутати районної ради. Змагання розпочалися з гри команд Пирятинської міської ради та «Динамо-поліція». Депутати обіграли правоохоронців з рахунком 4-1. Одна гра тривала 2 тайми по 10 хвилин. На території міста та району щорічно відбувається турнір, присвячений до Дня перемоги, до Дня 9 травня, в якому приймають участь депутати міської ради, депутати районної ради, держслужбовці, військовий комісаріат, а також військові з військової частини та поліція наша. Це гарний захід, який нас здружує і дає гарну закалку і загартовує в подальшому до роботи. Традиційно переможців змагань нагородили перехідним кубком та грамотами.